Вітаю, вісті на часі. У студії Лариса Романів, сурдопереклад Надії Коцовської. Сьогодні у випуску про таке. 96% тернополян і жителів області вважають, що вибори до Верховної Ради України повинні змінювати ситуацію в країні на краще. Результати соціологічного опитування. Сьогодні виповнюється 74 роки від дня народження відомого археолога, мистецтвознавця, громадсько-політичного діяча краю Ігоря Герети. 26-28 вересня у Тернополі відбудеться фестиваль «Бібліофест-2». А тепер докладніше. У Краматорську вперше в Україні відкрито виробництво вітроенергетичних установок. Їх потужність сягає понад 2,5 мегаватти. Старт виробництву дав перший віце-прем'єр-міністр України Валерій Хорошковський та міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Анатолій Близнюк. Подробиці далі у сюжеті. Висота одного вітряка – 100 метрів. Основа – 6 металевих башт вагою 280 тонн кожна. Сьогодні в Краматорську налагодили виробництво усієї вітряної установки. Лише лопаті виготовляють у Миколаєві. Для запуску виробництва було повністю відремонтовано приміщення цеху, змонтовані нові системи опалення та освітлення. Встановлено сучасні вантажні крани. Планується, що вітрогенератори розповсюджуватимуть по всій Україні. Один з них під пильним наглядом Валерія Хорошковського поїхав до Криму. Перший віце-прем'єр дав високу оцінку новому виробництву. Здесь нужно считать не только тот эффект, который, собственно, происходит, исходя из строительства, собственно, этих ветроустановок, но кумулятивный эффект. Потому что мы даже при небольшом знакомстве посмотрели, какое количество металла вовлекается, сколько строительных работ. И я хочу сказать, что повышение степени локализации производства, безусловно, будет создавать дополнительные рабочие места, давать дополнительные налоги. И, безусловно, это будет еще один камешек в строительство нашего государства. Вітроенергетика цікава ще й тим, що Україна аж занадто залежна від закордонних енергоносіїв. Інший аспект – зменшення викидів в атмосферу. Потужність виробництва складатиме 100 турбін на рік. А основним замовником вітряків в країні сьогодні є компанія «Вітропарки України». Опыта практического Украина имеет только 20-летней давности, когда начинали осваивать первые ветряки, 100-киловаттные, 600-киловаттные машины. На сегодняшний день каждая из машин, которая представлена здесь в цехе сзади меня, имеет 2,5 мегаватта установленной мощности и генерируемой. Открытие завода в Украине, собственное производство, наличие собственного сервиса, наличие собственного монтажа ускоряет мало того, что сам процесс развития парков, со своей стороны он еще и делает очень большой шаг для Украины, как для страны. Это получение серьезного европейского опыта, серьезных европейских знаний нашими людьми. До речі, весь персонал, що працює на виробництві, пройшов фахову підготовку у постачальників в Україні та за кордоном. Гарантійний термін обслуговування кожної установки – 20 років. Для зручності в Краматорську обладнано сучасний диспетчерський центр управління і в разі необхідності для обслуговування або ремонту звідти будуть направлятись фахівці по всій країні. І до подій краю. 96% тернополян і жителів області вважають, що вибори до Верховної Ради України повинні змінювати ситуацію в країні на краще. Водночас вірять, що так станеться лише половина. Такі результати соціологічного опитування оприлюднила соціологічна група «Рейтинг». Про електоральні настрої далі у сюжеті Лілії Музі. Соціологічна група «Рейтинг» впродовж майже двотижневого дослідження опитала у Тернопільській області 800 респондентів різної статі, рівня освіти і доходів віком від 18 років. Питання стосувалися виборчих симпатій, оцінки діяльності місцевої влади і сподівань щодо майбутніх виборів. Опитування показало, що в області вже сформувалися політичні партії і кандидати-мажоритарники, які займають лідерські позиції. Як зазначив Олексій Антипович, політичні симпатії у міській і сільській місцевостях відрізняються. Настрої загалом схожі. Ми задали питання, чи повинні вибори до парламенту змінювати ситуацію в країні на краще. І, звичайно, 100% виборців Тернополя сказали, да, вибори повинні змінювати ситуацію в країні на краще. Але чи очікуєте ви таких змін на краще в результаті саме цих виборів 28 жовтня? І лише 50% сказали, да. Тобто в нас розходиться бажане
з реальною оцінкою того, що відбудеться. І друга шкала – це чи потрібно оновити склад народних депутатів у Верховній Раді, де також майже 100% тернополян сказали, так, потрібно оновити склад народних депутатів. Але чи відбудеться це в результаті нинішніх виборів? Лише 54% сказали так. Ще одна тенденція – рейтинг лідера впливає на рейтинг партії. І часто довіра до політичної сили є результатом позитивного ставлення до її лідера. На думку соціолога, у тих політичних сил, яких більше підтримує молодь, є великий ризик, адже електорат саме цієї вікової категорії часто не з'являється на виборчій дільниці в день голосування. Від новообраної Верховної Ради тернополяни очікують вирішення насамперед мовних та економічних питань. Також опитаних найбільше хвилює поганий стан доріг в області, низькі зарплати і проблеми із працевлаштуванням. Ідеологічна складова виборів або ж гасел, або ж очікувань для Галичини є надзвичайно високою. Тому тема мови однозначно мобілізувала виборця Західної України, так само, як частково була мобілізація після прийняття закону, часткова мобілізація на сході України. Ми також запитали тернополян, якими рисами повинен володіти народний обранець. Чесний. Справедливий, він щоб був справедливий, дійсно, для людей, що то зробив нормально, щоб люди нормально жили, щоб радувалися, а то бачите, як воно то виходить. Це повинна бути людина слова і повинні бути якісь конкретні справи. Тобто не обіцяти, а я буду найкращий і все. А конкретно, я буду робити то і то. Я для Тернополя то зроблю, для Тернополя то зроблю. А ні, я обіцяти, а в селі буде краще, бо я так зроблю. Справедливо. В першу чергу дбати за людей, патріотом, справжнім українцем. Такі дослідження уже провели у Львівській та Івано-Франківській областях. На думку соціолога, на Тернопільщині панують більш депресивні настрої, оскільки кожен десятий не очікує після виборів жодних змін. З нагоди Всесвітнього дня туризму у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка відбувся семінар на тему проблем розвитку туризму в області, а також прес-конференція. У рамках цих заходів педуніверситет, зокрема географічний факультет, напрямок туризм та обласне управління з питань туризму підписали угоду про співпрацю. Співпраця між обласним управлінням туризму і кафедрою географії і туризму Тернопільського педуніверситету триває уже давно. Адже навчальний заклад є провідним у підготовці фахівців цього напряму. Тепер цю співпрацю планують поглибити і закріпити на офіційному рівні. Сторони співпрацюють з метою налагодження ефективної співпраці, спрямованою на надання студентській молоді нових знань, умінь і навичок, стимулювання її до прикладних наукових досліджень, залучення студентів до туристичної діяльності при проходженні практики в туристичних фірмах області, проведенні екскурсій, семінарів, тренінгів, виставок. Хотілося б подякувати і управлінню Держадміністрації з туризму, і вам, шановний Богдан Володимирович, що намічаються ті лінії зв'язків, які на перспективу дадуть нам хороші кадри туризмознавців. Туристична галузь в області – одна з провідних і має всі перспективи для розвитку. За перше півріччя цього року Тернопільщину відвідало на 7% більше туристів, ніж минулоріч. А самим регіоном цікавляться на загальнодержавному рівні. Пріоритетними напрямками розвитку є підготовка професійних фахівців, розробка туристичних маршрутів. Проблемними питаннями залишається поганий стан доріг, встановлення вказівників до визначних місць, а також рівень сервісного обслуговування. Зараз ми активно над тим працюємо, тому що ми не спроможні самі зробити ці дороги. Ми зараз активно співпрацюємо з населеними пунктами, із місцевими радами, із громадськими організаціями, із іншими структурами, які можуть допомогти вирішити дане питання. Тому що, я кажу, проблема в цьому є. Потрібне і реформування у сфері надання екскурсійних послуг. У нас є цікава і корисна для пізнання історія з різноманітними подіями. У нас є туристські організації, які намагаються щось зробити, тобто розробляють екскурсії тематичні, готують екскурсоводів. І все залишається на рівні наших
намагань і своєрідного протоколу намірів. Абсолютно ніякої підтримки з боку держави немає. Все ще проблемою залишається фінансування. В той час, як галузь отримала цьогоріч поки 200 тисяч гривень, потреба 1,5 мільйона. Сьогодні минає 74 роки від дня народження відомого археолога, мистецтвознавця, громадсько-політичного діяча краю Ігоря Герети. Цієї нагоди відбулися урочистості біля Тернопільського історико-меморіального музею політичних в'язнів. Народився Ігор Герета у Скоморохах Тернопільського району у родині священика. За антирадянську діяльність його засудили. Ігор Герета був членом проводу Тернопільської краєвої організації Народного руху України, депутатом обласної ради, директором Інституту національного відродження України. Також Ігор Герета заснував Тернопільську експериментальну школу мистецтв, яка нині носить його ім'я. У школі кажуть, що це честь для вчителів і для учнів. А 26-28 вересня у Тернополі відбуватиметься фестиваль «Бібліофест-2». Фестиваль присвячений Всеукраїнському дню бібліотеки, який відзначаємо 30 вересня. Далі Наталія Лазука. Розпочнеться бібліофест 26 вересня о 13-й годині костюмованим парадом казкових героїв, який готувала кожна із бібліотек міста. Зустрічатиме його відомий в Україні казкар Сашко Лірник. Другий день розпочнеться в 9:30 ранку по вулиці Руській, 31, приміщенні Центральної бібліотеки, де буде презентація інформаційного центру. І в 14:00 27 числа відбудеться в дитячій бібліотеці по миру 4А презентація і реєстрація книги рекорду Гіннеса, книги Велетня. Ну, звісно, вже наш третій день, це такий камерний день, це коли ми будемо нагороджувати наші бібліотеки і бібліотекарів. Ще один гість – учасник шоу «Україна має талант» – ляльковий театр «Десаві». Планують також представити проект «Бібліотека просто неба» – майданчик із велетенськими шпаківнями, у яких діти зможуть читати. Маленьким читачам готують подарунки. Під час фестивалю також нагородять письменників, які найчастіше зустрічалися з читачами. І, звісно, найактивніших читачів. Якщо частіше письменника запитували ці книги, він визначається як письменник, який найбільш запитуваний в бібліотеці. Всього-навсього, ніякого секрету всього немає. Я вважаю, для письменника і зворотній бік, чи його читають. Можна видати отаку товстенну книгу, дуже гарно ілюстровану, але якщо її не читають, це вже є крах. І тому можна видати маленьку таку ластівочку, але вона буде зачитана. Загалом з розвитком сучасних технологій читачі сьогодні змінюються, зауважують бібліотекарі. Кількість читачів зросла в середньому, ну на 10 не можу сказати, в середньому на 7-8%. Але змінився сам формат читання. Почали приходити родинами. І сьогодні 80 років з дня народження видатного українського співака Анатолія Борисовича Солов'яненка. Він народився у Донецьку, закінчив Донецький політехнічний інститут. Працював викладачем кафедри інженерної графіки, брав уроки вокалу заслуженого артиста України Олександра Коробейченка. Винятковий талант, лірико-драматичний тенор змінив долю Анатолія Солов'яненка. У його житті були Київський театр опер і балету імені Тараса Шевченка, стажування у Міланському театрі «Ла Скала» і стрімкий успіх. Феноменально, але, здається, тільки Анатолій Солов'яненко міг закінчити Київську консерваторію, будучи народним артистом СРСР. Кілька сезонів він виступав у Нью-Йоркській Метрополітен-опері, співробітничав з ансамблем скрипачів Сибіру, гастролював у багатьох країнах світу. Його репертуар містив визначні оперні партії, арії, романси, народні пісні. Творчість Анатолія Солов'яненка вшанована багатьма престижними званнями і преміями – Герой України. Бог покликав нас жити у мирі. Саме під таким гаслом у духовному центрі «Зарваниця» у минулі вихідні відбулася проща для військовослужбовців та правоохоронців. До паломництва долучились представники Збройних сил, співробітники Міністерств внутрішніх справ та надзвичайних ситуацій, працівники пенітенціарної служби. Сюжет сектору зв'язків з громадськістю МВС України Тернопільській області.
Розпочалася проща із панахиди за загиблими військовослужбовцями та правоохоронцями. Відтак відбулося покладання квітів до пам'ятного знака «Загиблим за волю України», що продовжилося урочистою ходою представників силових структур до площі перед собором. Священнослужителі Марійського духовного центру відправили молебінь у парафіяльній церкві, а також архієрейську божественну літургію для людей у формі. До слова, це вже четверте паломництво правоохоронців до святого місця. У 2009 році тернопільські міліціонери одні з перших стали прочанами Марійського центру і у подарунок від церкви отримали вишиту та освячену хоругву, яку зберігають у музеї. Використовують під час різноманітних святкових урочистих заходів. Організатором цьогорічної прощі для військовослужбовців та правоохоронців виступив департамент патріаршої курії Української греко-католицької церкви у справах душпастерства силових структур. Паломництво відбулося з благословення військового єпископа владики Михаїла Колтуна. «Бо що ви ближньому зробили, це ви мені зробили. Наскільки ми, коли хочемо молитися в якихось справах наших життєвих до Бога, наскільки важно, як наше серце є спрямоване до ближнього». Загалом участь у паломництві взяли майже 1000 військовослужбовців та правоохоронців усіх силових структур України, а також члени їхніх сімей. У Тернополі відбулися всеукраїнські велоперегони імені майстра спорту СРСР тернополянина Володимира Філіпенка. Участь у змаганнях взяли близько 150 спортсменів з 19 областей України. Більше у сюжеті Ірини Терлюк. Велоперегони імені Володимира Філіпенка у Тернополі проводять уже 18-й рік поспіль. Володимир Філіпенко – перший майстер спорту з велоспорту на Тернопільщині. Цей норматив виконав ще в 1956 році. Працюючи багато років на ниві, на тренерській ниві, він підготував близько 25 майстрів спорту, в тому числі і мене. І його друзі на честь його пам'яті проводять ці велоперегони. Змагалися спортсмени у двох вікових категоріях – 1996-97 років народження та 1998-го і молодші. Тренер тернопільської команди розповів, наші велосипедисти щороку показують добрі результати. Два роки назад вперше тернополянин переміг на цих змаганнях, це Луцишин Роман. На наступний рік вже у нас було дубль, це був Гриня Віталій і другим був Тарас Шевчук. Ну і цього року, зараз поки на даний момент, йде лідером Тарас Шевчук, який минулого року був другим. Виступаючи уже на всеукраїнських змаганнях, учасники пригадали, що любов до велосипеда зародила ще в дитинстві. В 3,5 роки мене навчили кататися на велосипеді. Перший занос, сподобалось драйв, це екстрім. І тоді перше хотів десь їхати на МТБ по горах, десь так, а потім подумав, що ліпше спорт, більш розвиненіше. А чи є небезпечний цей спорт? Є більш найбезпечніші гонки для мене це розділка, а групові гонки там треба бути. Якби не боятися, бо якщо боїшся, то ти і впадеш. Три роки я сів на трьохколесний велосипед. І з того часу до сих пір катаєшся на велосипеді? Ну, да, так. Професійно? Так, професійно. Я в цих змаганнях вже брав участь минулого року. Сподобалося? Так, мені сподобалося, я люблю таке. Достойними конкурентами хлопцям були дівчата. Дарина Неборачко із Житомирщини розповіла, що на кожних наступних змаганнях почувається усе впевненіше. Тож пригадала й свої перші перегони. Дуже хвилювалася, спочатку взагалі я трусилася дуже сильно, а зараз взагалі більше опита. Ну, подобається мені, дуже, дуже подобається. Вболіваємо, вболіваємо за одного, радіємо за перемогу любого з команди. Перше місце серед юнаків посів тернополянин Тарас Шевчук, а серед дівчат – Софія Прима зі Львова. Учасники змагань наголошують, своїм успіхам завдячують тренерам, адже саме їх підтримка і психологічне налаштування на позитив допомагають якнайкраще долати дистанції. На сьогодні у мене все. Гарний вечір вам і до завтра.